Близько 9:00, коли люди починали свій робочий день, в будівлю влучила російська крилата ракета. Центральні секції обвалились з 9 до 1 поверху. Пошуково-рятувальна операція тривала 5 днів. Список загиблих налічує 37 прізвищ. Співробітники обласної військової адміністрації, обласної ради, господарського суду, військовослужбовці різних підрозділів, які здійснювали оборону урядового кварталу. Бачив ракету, вона над головою прилетіла, полетіла в центр. Ми якраз сідали в машину, сіли в машину. Ми теж були в центрі, скажімо так. І там за 2 хвилини було на місці, ми вже бачили, що там відбувається. Ми з носілками підходили до вікна, і хлопці вже, ми їм передали носілки, вони людей ложили на носілки і передавали нам через це вікно. Тому що через центральний проход не було можливості пройти. І ми одразу виносили до дороги, там вже швидкі нас ждали. Стояла лісниця, і ми через перемичку перелазили і просто спускалися. Тут без лісниці спускалися. Це по цю перемичку була мусора, завала. Я не знаю, де вони були в той самий момент. Могли б бути на поверсі, на каву пити. Ну, там, де ми збирались там, постійно, коли там десь якісь збори, то ми збирались, там каву попили, щось обсудили, пішли. І, мабуть, там велика частина була там. І я навіть розумію, що батько мій був там, тому що його винесли, коли мене хлопці не пустили до нього. Я як сидів, мабуть, я там сидів, де пам'ятка, там, де струни пам'яті, то я сидів там щось. В телефоні дивився, розбирають, бачу, якогось виносять. Бачу, що хлопці глазами шукають мене. Я ж розумів, що це батько, я побачив годинник на руці, я почав йти, вони мене затримали, не пустили. Я, єдине, що я запам'ятав, що він залишився в позі, як він сидів, тобто ну, та, ось так у нього руки були, на дивані сидів, там її ноги піджаті. Ти розумієш, що він на дивані, так, наче кажуть, що він отак на дивані там, і під завалами його і там, доставав. У цьому кабінеті знаходилась Тамара Старожук, працівниця прес-служби. Вона отримала поранення і ще досі проходить певне лікування. І у цьому кабінеті був Ігор Єрмаков, тож теж наш працівник, начальник відділу. От саме з ним ми побігли сюди доверху і шукали дівчат. Підіймалися сходами цими, які тут є, тому що саме цього дня, мабуть, на щастя багатьох, хто в цій будівлі був, не працювали ліфти. Підіймалися по сходам, десь я знаходилась між 6-7 поверхом, коли роздався вибух. Але в перші хвилини важко було зрозуміти, де це відбувся вибух, тому що чомусь все скло, а воно все всередину літіло. І казала, що десь поруч. Я бачила замість, скажімо так, 8-го поверху, 9-го поверху, я бачила голубе небо. Розуміння, мабуть, почало приходити десь з часом того саме, ну, що відбулося. Ну, окрім того, що ми знали, що вже когось вже знайшли, хто постраждав, кого ще чекають. Кожного дня ми чекали повідомлення на спільний чат. Це мій блокнот робочий. Я не пам'ятаю навіть, коли тут були останні записи, але щось писала ще живий. Була якась комісія освітня,
записи. Було двоє співробітників, вони загинули. Вони виконували свої службові обов'язки. Але, на щастя, увесь апарат обласної ради Ганна Володимирівна Замазєєва відпустила додому, тому більшість співробітників працювали дистанційно. Ті, хто перебували тут, на жаль, вони перебували в тому крилі і їх знайшли під завалом. На сьогодні вперше сюди зійшла, вперше тут знаходжуся. І взагалі вперше побачила цю будівлю от після вибуху наживо. Я бачила лише фото, бо для мене був це якийсь психологічний бар'єр, мабуть. Медики, військові, ТРО, комунальні служби. На той момент все було згуртоване, як дружня велика команда. Ці питання, що ви задаєте, чому там людина осередила, я теж задавав, чи можна було цього уникнути. На жаль, ні, тому що функціонування цього механізму потребувало щоденної роботи. Ми просто б не змогли зупинити область на декілька днів в той час. Чи могло б менше? Менше вже можливо. Тобто там забрати охорону, там ще людей десь. Для мене це важкий день, скажімо так. Чи вдасться залишити частину споруди в якості нагадування про злочини країни-агресора, стане відомо тільки під час подальшого розбору конструкцій. Нині ж, відповідно до заключення експертів, на будівлю чекає демонтаж. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.